Обласна Миколаївщина. Працевлаштування з коліс практикують і в інших регіонах. Це відбувається завдяки розширенню мережі роботи мобільних центрів зайнятості. Вона охоплює частину територій, які знаходяться неподалік від зони бойових дій. У яких саме областях нині працюють мобільні групи і які послуги пропонують, про це буду говорити з Оленою Мельник, заступницею начальника департаменту реалізації політики зайнятості Державного центру зайнятості. Я вас вітаю, слава Україні! Доброго дня, мої вітання глядачам студії. І перш за все, хочу вас розпитати, от після сюжету моєї колеги, от в прифронтові зони бойових дій, там, де працюють ці мобільні групи, чи є обмеження, по-перше, куди вони не можуть доїхати все ж таки, і, по-друге, з якими складнощами вони стикаються там? Наприкінці вересня наші мобільні виїзні центри зайнятості розпочали роботу. Дійсно, як було сказано в сюжеті, це була перша Миколаївська область, Донецька область, флагмани. Долучаться до цієї роботи ще три регіони. Це буде Харківський, Херсонський та Одеський регіони. І при організації роботи таких мобільних виїзних центрів будуть враховуватися в першу чергу всі безпекові умови, оскільки це має бути погодження обов'язково з військовою адміністрацією щодо того, що приїде на територію тієї чи іншої громади такий центр зайнятості. Потім він має бути облаштований біля укриття, щоб у разі небезпеки можна було кудись сховатися. І відповідно ці всі дії координуються, узгоджуються обов'язково з місцевою адміністрацією, оскільки перед приїздом робиться оповіщення людей щодо приїзду такого центру зайнятості. Далі по можливості збираються питання, які можуть бути для того, щоб ми зрозуміли, які будуть задаватися питання, бо яка людям допомога потрібна для того, щоб фахівці були в наявності на час таких запитів. І плюс до всього, ще якщо є у місцевих громад можливість, то вони здійснюють довіз людей транспортом саме до розташування роботи таких пунктів. Пані Олена, а от скільки працівників центру зайнятості задіяно в цьому проєкті і чи охоче вони погоджуються ризикувати, їхати? Погоджуються, оскільки ми ж працюємо для людей, і запит на живе спілкування у людей, які наразі знаходяться на території от прифронтових або там, де відбулися бойові дії, відновлюються ці регіони. Запит на живе спілкування людина-людина, він є завжди. Тому це наші фахівці націлені на конструктивну взаємодію з нашими клієнтами, оскільки допомога наша, вона стоїть, як би сказати, в першу чергу, да, в топі наших пріоритетів. А виїзний центр зайнятості, тобто це фактично заміщення такого стаціонарного приміщення, коли весь центр, весь персонал може виїхати. І все залежить просто від запиту, які питання будуть розглядатися, скільки орієнтовно ми знаємо людей може прийти на таку зустріч. Тому це може бути і якщо там персонали 10 і 15 чоловік, це все робиться в режимі оперативного реагування. Мало того, отакі мобільні виїзні транспортні засоби, вони обладнані усім необхідним. Як ми навіть на відео бачили, це столи, стільці, генератори, намети, стерлінки. Для роботи фахівців це ноутбуки, планшети і мобільні телефони. Тому це фактично розгортання на виїзді безпосередньо того стаціонарного центру зайнятості, до якого ми звикли. Я так розумію, ви анонсуєте якось свої приїзди своїх мобільних центрів зайнятості? Як людині дізнатися і як дізнатися про той графік? От скільки, наприклад, в цьому населеному пункті буде перебувати група, скільки в цьому? Дивіться, для того, щоб люди знали, що є така можливість, ми взаємодіємо з саме органами місцевої влади. Да? І ми пропрацьовуємо це питання. Як таких графіків немає. Тобто йде оперативне реагування за потреби громади. От, наприклад, одна баштанська громада каже, да, у нас є люди, яким треба роз'яснити, пояснити, допомогти, зареєструватися, або призначити допомогу, або здійснити підбір підходящої роботи, чи, можливо, запропонувати інші проекти. Тому перше чергово це оповіщення місцевою громадою людей, які мешкають, повертаються, облаштовують своє життя. А потім уже ми узгоджуємо маршрут і далі у нас відбувається отакий приїзд і виїзд. Це не обов'язково, там, наприклад, що по понеділкам чи по вівторкам, там, да, в якомусь громаді буде. Можливо, за потреби безпосередньо людей виїжджати частіше і працювати цілий день у такій громаді.
А які задачі виконують у такі мобільні групи? Тобто, що може вирішити людина? У наших фахівців є можливість надати послуги з професійної діагностики. Це якщо людина хоче таки там або змінити професію, або доточити якісь певні професійні компетенції. Потім це підбір і пошук підходящої роботи, коли пропонуються вакансії, які ми в інформацію про які ми володіємо, і вона подається від роботодавців в конкретному регіоні. Тобто фахівець виїжджаючи вже знає, що в цьому регіоні от роботодавець відновлює свою діяльність. Він може взяти такого-то працівника. Це може бути як постійна зайнятість, так може бути і тимчасова зайнятість. На відео жінка казала про те, що долучилася вона до роботи суспільно-корисні. Це взагалі такий проект в рамках армії відновлення, який саме воєнних під час воєнного стану діє і реалізовуються заходи для відбудови держави. Далі ми можемо з людині запропонувати навчання. Якщо ж ми підібрали роботу, то комунікуємо з роботодавцем, можемо запропонувати ряд активних програм сприяння зайнятості через надання компенсації роботодавцю за працевлаштування. І, звісно, в рамках є робота, у нас є досить непогано, досить так потужно діє в рамках урядового проєкту є робота, це саме грантова підтримка бізнесу, коли людина або хоче створити власний бізнес, або ж розширити діючий. І плюс до всього іншого, це робота наших кар'єрних радників, спеціалізованих кар'єрних радників, до надання послуг людям, і в тому числі як реєстрація, призначення виплати допомоги по безробіттю. Спектр дуже-дуже великий послуг, і ми сподіваємося, що за рахунок такої роботи мобільних центрів охопимо кожну людину, яка потребує нашої допомоги. Можете вже говорити про перші результати або тенденції? От наскільки вже знайшли, ви наводили приклади, я так розумію, коли людині вже знайшли роботу, скомунікували з працедавцем. От чи є вже якісь перші результати, наскільки інтенсивно і ефективно працюють ці групи? Оскільки це у нас ще наразі тільки-тільки, як кажуть, щастя любить тишу, тому ми будемо сподіватися, що отакі виїзні заходи ми будемо проводити аналітику, робитимемо якісь висновки і переорієнтацію роботи наших фахівців націлювати. Але я думаю, що буде доречніше сказати про перші результати трошечки згодом, хоча б щоб ми побачили його реалізацію і в інших регіонах, які наразі ще тільки займаються технічним оформленням документів на автомобілі і проводять іншу технічну підготовку для того, щоб зрозуміти, як наскільки воно, оця синергія людина-людина, наша допомога являється ефективною. Тоді, пані Олено, будемо чекати вас у нашому ефірі з цими результатами після аналітичної роботи. Дякую, що знайшли час і до нас доєдналися. Про роботу мобільних пунктів зайнятості ми говорили з Оленою Мельник, заступницею начальника департаменту реалізації політики зайнятості Державного центру зайнятості.